Згадаємо з тобою вже відомий нам матеріал та вивчимо новий. Повторимо слово кухня. Англійською мовою ми скажемо kitchen. «Kitchen» кухня. Якщо ми хочемо сказати кухні, тобто вжити слово в множині, ми скажемо «kitchens». Kitchens кухні. Отже, чим відрізняється? Кухня одна – кухні або багато кухонь, «kitchens» Добавили звук з в кінці слова. Тепер будуємо прості речення. Скажемо Це кухня. This is a kitchen. This is a kitchen. Заперечимо, скажемо це не кухня. This is not a kitchen. This is not a kitchen. І запитаємо, чи це кухня? Is this a kitchen? Is this a kitchen? Чи це кухня? Отже, ми повторили вже відомий нам матеріал. Далі будуємо складніші речення зі словом кухня. Давай скажемо це кухня мії. This is mia's kitchen. This is mia's kitchen. Розбираємо Mia's kitchen. Якщо дослівно, мії кухня. Тобто кухня чия або кого мії. This is Mia's kitchen. Це кухня мії. Наступне речення. Давай скажемо: мама завжди готує на кухні. Нагадую незнайомі слова готувати to cook. Мама mother. Отже, mother always cooks in the kitchen. Mother always cooks in the kitchen. Мама завжди готує на кухні. Тепер давай заперечимо і скажемо, мама не завжди готує на кухні. Mother does not always cook in the kitchen. Mother does does not not always always cook cook in in the the kitchen. kitchen. І запитаємо, чи мама завжди готує на кухні? Does mother always cook in the kitchen? Does mother always cook in the kitchen? Чи мама завжди готує на кухні? Отже, ми з тобою повторили вже відомий нам матеріал та вивчили новий.